коли життя ставить перешкоди, які ми не можемо здолати самостійно, коли система ламає людей, і вони стають її заручниками, важливо об'єднати зусилля навколо спільної справи і розірвати це порочне коло. Потрапив під приціл, знову під втил. А щоби захиститись, не вистачає сил. Сльози падають в долоні, пульс б'є в скроні. Ти залишаєшся один, наче вітер у полі. Коли опущені руки, чути тільки зітхання, а в очах людей одне розчарування, пам'ятай, ти один з тих, від кого залежить те, що попереду. Давай будуємо свою вежу. А як вийде сонце, лід журби розтане. Коли підніметься один, за ним сотня стане. Пам'ятай, брате, все в твоїх руках. Знай точно, сестру, буде цьому крах. Ніщо не спинить ідею, час якої настав. Підіймайся вверх, скільки разів би не впав. Не зупиняйся, глянь долі вічі. Разом не зламати наш час, дати відсіч. Серед прав